Слава нації, пані та панове, ми з вами входимо в осінній сезон. Ми восени такі похожі, хоч крапельку на образ Божий, казав Тарас Григорович Шевченко. Звісно, що ми цією осінню наближаємо і нашу перемогу. І наша студія сьогодні виняткова. Перш ніж ми перейдемо до цієї студії, я, звісно, хочу подякувати вам всім за цю фінансову підтримку проєкту, який ви надаєте. Власне, на екрані ви можете побачити цю суму, яку ви створили упродовж того часу, поки ми знову взялися до роботи від червня цього року. А найбільше я хочу, звісно, подякувати, звісно, що кожному з вас, а передусім пані Надії Марченко. А пані Надія Марченко робила до наших програм кількох титри англійською мовою. Наразі вона не може цієї роботи виконувати, так що якщо хтось з вас хоче долучитися до цієї опції в нашому проєкті, то прошу, звісно, що долучайтеся. Ми нашу студію присвячуємо окремому містові, тому що будемо говорити сьогодні про постать, яка стала символом незнищенності української ідеї цього південного міста. Тобто наша сьогодні студія про Миколаїв, про місто Миколаїв і про його знакового мешканця, одного із найпотужніших освітньо-культурних діячів в Україні, межі 19-20 століття Миколи Аркаса. Аркасів у нас аж три. І батько його Микола, і він Микола, і син Микола, і внук Микола. А позаяк наша програма називається «Ген українців», то я сподіваюся, що ми встигнемо походити хоч деякими дорогами великого роду Аркасів, великого грека і одночас українця, який своїм чином задемонстрував винятковий внесок у розвиток нашої культури. Отже, один із знакових українських, західноукраїнських авторів, тому що Аркас представляє південь України, про нього казав так. Ви, власне, цю цитату зможете зараз побачити у себе на екрані. І разом з вами ми спільно її проаналізуємо і подумаємо, що ж про нього сказав Богдан Лепкий про Аркаса. Отже, роки життя 1853-1909. То от був знатний урядовець і багатий чоловік. Так, ви впізнали у цьому слові «чоловік» власне нашу південно-західну українську мову. От був знатний урядовець і багатий чоловік, а прецінь, тобто про те, за те, однак, а прецінь остався, оце хтось тепер буде мені казати, що остатися – це не українське слово. Звісно, що українське, тільки московити, у нас його вкрали. І незабаром буде той час, коли ми половину нашої лексики, вони у нас крали з половини 17 століття, будемо повертати. І підставою для цього стане нам словник Євгена Желихівського і Недільського. А зараз я повертаюся до цитати знакового українського письменника, нашого історіографа, який розумів, що вплинути на національну свідомість, на її пробудження і на її формування найнадійніше через історію і через художні твори, які базуються на історичних подіях. Отже, Богдан Лепкий про Миколу Аркаса. Ще раз ця цитата. От був знатний урядовець і багатий чоловік, а прецінь остався українцем, та ще й яким українцем. Часто для певного українського середовища характерні такі риси, що тобі здається, ти лише біжиш на коротку дистанцію українцем. Але аби бути українцем на дистанцію усе своє життя, треба мати і переконання, і силу, і характер. Дуже часто наших людей псують гроші, псує влада і псує ще щось. Так ось цей чоловік жив тоді, коли про Україну можна було тільки мріяти. Але він цю Україну творив силою своїх переконань, силою своєї діяльності, хоч не мав професійної, філологічної та історичної освіти і музичної освіти, але в тих царинах зробив дуже багато. І ми сьогодні спробуємо зайти у долю Миколи Аркаса. Отже,
Цього року відзначаємо 170 літ від родин цього видатного чоловіка, про якого, на мою думку, наше суспільство не знає багато. Але я знаю, що миколаївці встигли вшанувати уже пам'ять Миколи Аркаса, особливо починаючи з 3-го тисячоліття. Власне, 3-те тисячоліття ознаменувалося тим, що у нашому нескореному Миколаєві з'явилося кілька місць, присвячених саме Аркасові, там, де він жив і творив. 170 років від дня родин подвижника на ниві української культури. Ось можете подивитися на цього чарівного грека і українця одночасно, а ми зараз з'ясуємо, чому. І один із дослідників його життєпису каже нам таке, що батьком нашого національного відродження на Придніпрянщині був саме Аркас. Цей факт, каже Богдан Лепкий, розкриваю далі цю його думку, цей факт можна хіба пояснити? Чим же ж це пояснити, так? Чим же ж пояснити оцю нескореність Миколаєва і сьогодні? А вона завжди та сама. Хоч яку сторінку історії ми з вами перегортаємо. Бо насправді перегорнути сторінку і забути – це закрити для себе майбутнє. Отже, цей факт можна хіба пояснити переможною українською стихією, що нуртувала навіть серед найвищих сфер зрусифікованої, і досі ми таку маємо, краще, звісно, казати, змосковізованої, сфер зрусифікованої української аристократії, не дозволяючи їй втопитися в російському морі. Аркас не дозволяв українцям втопитися у російському морі, хоч, власне, він з тим спеціалістом від нашого моря неабиякого був, бо був сином контрадмірала, який очолював російський флот. Народився він у Миколаєві, у заможній сім'ї, саме так, у заможній сім'ї, тому Лепкий наголошує на тому, як цій людині вдалося, обіймаючи дуже високі посади в часи Московської імперії, зберігати свій світогляд і свої переконання. Ця постать апелює до сьогоднішніх українців, які можуть казати, що їм за певних обставинах, саме в умовах вже незалежної України, було не просто зберігати свою українськість, а йому було можливо це робити. І він сьогодні для нас є прикладом. І він є, на мою думку, відповіддю на запитання, чому нескорений такий Миколаїв сьогодні. Отже, народився у сім'ї етнічного грека, адмірала. Перед тим я сказала контрадмірала, вибачте, перепрошую. Отже, адмірала Чорноморського флоту Московії, так, Миколи Андрійовича Аркаса, який одночасно був генерал-ад'ютантом московського царя Олександра II і входив до почту цього царя, коли цар відвідував Україну на превелике наше з вами нещастя. Отже, Богдан Лепкий так ще каже про Аркаса. Він був головним, про батька, зокрема, його, він був головним командантом Чорноморської фльоти. Зверніть увагу на цю назву, якщо би ми з вами зберегли правопис 1929 року, ми б і сьогодні вживали форму фльота. І якщо вам хочеться таку форму вживати, то, звісно, що вживайте. Бо це абсолютно відповідає законам української мови і м'якому ли. Мама. Хто була її величність мама? Ця, власне, пані, яка відіграла у житті Аркаса виняткову роль, бо саме вона заклала оцю національну україноцентричну вертикаль маленькому Миколі. А мама Софія Петрівна, звісно, що походила із козацького роду, бо Україна свого часу була вся покозачена, так як сьогодні вона вся повоєнізована чи поволонтерена. Тобто нас знищити нереально ні жодному режимові, ні жодним обставинам, ні жодним чужим ідеям. Отже, мама походила, пані Софія, походила з козацького роду Богдановичів. Її батька Петра Григоровича Богдановича 1793 року також перевели служити на Чорноморський флот, але перевели служити із нашої Святої Полтавщини, а зокрема із Полтавського полку, бо колись наша країна, яка перманентно перебувала у війнах із чужинцями, мала полковий устрій. Мама мала значний вплив, як я вже сказала, на формування національних переконань маленького Миколи, зокрема на усвідомлення ним своєї українськості через українську пісню, через українську казку, через український стрій. Дитячі роки Миколи, який
згодом став символом нескореного українського півдня, минули на Херсонщині, на цій Херсонщині, яка зараз частково окупована, і ми, власне, сподіваємося, що незабаром ми святкуватимемо тріумфальну перемогу над визволенням нашого півдня. Зокрема, він проводив своє дитинство у селі Богданівка. Це село Богданівка стало для нас тепер історичним, тому що саме в селі Богданівка він написав свій шедевр «Історія України Руси», яка дуже непросто пробивалася до серця українця. І мені здається, що навіть сьогодні до цього серця таки остаточно не пробилася. Ми вже з вами з'ясували, що він був сином великого і високого урядовця. Але незважаючи на те, що він був сином високого урядовця, він принципово одягався в національний стрій, ходив у вишиваній сорочці, ходив у брилеві. А коли наступала холодна пора, як оце зараз, що до нас іде, то одягав смушеву шапку та свитку. Це дратувало його батька, але хлопчик на це не зважав. Він носив у серці свою етнічність, своє самовираження і своє самоутвердження. Освіту, звісно, що хлопець з такої високопоставленої родини здобув всебічну освіту, яка не стосувалася тих галузей знань, в яких він потім став прімою чи піонером, скажімо так. Отже, навчався він в училищі правознавства у Петербурзі, а також в Одеській гімназії. І ще хочу наголосити, саме Одеська гімназія, саме вчителі в Одеській гімназії утвердили його в українському національному світогляді. Саме учителі з музики і учителі з історії доформовували націоцентричну українську модель його світосприйняття. А далі він вчився на тому фахові, який, можливо, йому надалі в житті допоміг аналітично сприймати те, що навколо нього відбувалося, і заходити в нашу історію. Я маю на увазі фізико-математичний факультет, знову ж таки, Одеського університету, який тоді по-імперському обізвано і названо новоросійським. Але ця назва, як бачите, ніяк не вплинула на світогляд Миколи, а навпаки утвердила його у патріотичних національних почуттях. Після закінчення цього навчального закладу батько наполіг на тому, аби він йшов його шляхом. Тому він пішов працювати в Миколаєві, в його рідному Миколаєві, в одне із морських відомств. Не можна сказати, що йому це подобалося, але батьків треба слухати, і він йшов начебто шляхом свого батька. Навіть дослужився до дійсного статського радника. Це дуже висока посада цивільного, здається, дорівнює воєнному генералу, якщо я не помилилася. А коли помилилася, то виправте, будь ласка. Закінчивши морську службу 1881 року, він обійняв посаду мирового судді у Херсоні, у тому Херсоні, який сьогодні є символом і знаком руху опору на окупованих теренах. І неабияким прикладом для кожного з нас у тилу. Бо мені здається, що ми в тилу себе можемо вільно почувати і робити ці програми, власне, завдяки, що навіть на окупованих теренах є рух опору. Тому що це її величність, наша Україна з україноцентричною ідеєю. Поза тим, Микола Аркас був затятим яхтсменом. Він очолював навіть клуб у Миколаєві, як він це називається, цей клуб, яхтсменський, напевно. А також належав до таких клубів у Петербурзі і Одесі. Влаштовував цей клуб різноманітні акції, перегони яхт за напрямом Очаків і Миколаїв, власне той Очаків, який нещодавно зазнав таких ракетних ударів. Дуже він дбав про тих діточок із його села Богданівки, запрошував тих дітей, аби вони на тих яхтах могли поспостерігати наші довколишні красоти. До речі, ця його яхта крейсерська мала дивовижну назву. Це для наших теперішніх українців, які називають своїх дітей дуже по-чудернацькому. Яхта називалася Олеся. Зверніть увагу, не Олеся, не Альона, не Федя, Стьопа, Маша, Наташа, а яхта принципово називалася саме так, українським варіантом Олеся. Я думаю, що це було названо на честь дружини. Дружина називалася Ольга. Він її кликав
сказав Леся, це варіанти пестливі. Українські імена дуже багаті на, власне, демінутивні чи пестливі суфікси. Що він робив у вільний час, крім того, що був дуже поважним яхтсменом? Звісно, що він робив те, до чого привчила його мама. Він збирав фольклор, він збирав українські казки, він захоплювався кобзарським мистецтвом. Він як аматор брав участь у трупі Коцюбинського в Одесі і видавався цій праці з особливою винятковою насолодою. А під впливом свого видатного вчителя, вчителя музики Петра Ніщинського, ми дуже добре знаємо цього композитора за його хоровим співом «Закувала та сива зозуля», просто моторошно стає від насолоди, даруйте за такий алогізм, але коли звучить оця музика «Закувала та сива зозуля», ти розумієш, представницею якої великої культури ти є. І автором, власне, музики до цього хорового співу є Петро Ніщинський, який навчив музикувати Миколу Аркаса. Він був і диригентом, і письменником, і під впливом нього музикувати почав сам Микола Аркас аж до такої міри, що щось у нас особливе започаткував у царині опери, але про це ми скажемо трошки пізніше. Наголошу лише на тому, що він дуже захоплювався мистецтвом бандуристів, а це символ української ідентичності, це символом нашої неповторності. Він запрошував їх до Миколаєва, він запрошував у своє село їх Богданівка. Він сприяв, щоб ці люди якомога глибше працювали і несли українцям автентичне наше мистецтво. Наголошу і на тому, що саме історик пан Смоленський з Одеської гімназії захопив його українською історію. Ось вам і нескорена сьогоднішня Одеса, яка, я сподіваюся, найближчим часом повалить нарешті пам'ятник Екатерині II. Згодом в його житті стається знаменна подія. Він одружується із Ольгою Іванівною Шишкіною. Це прізвище, можливо, у вас викликатиме якісь московські асоціації. Але Шишкіна – це, власне, яскравий приклад того, як українські прізвища асимільовували, долучаючи до прізвища Шишка, а таким було прізвище у її предка, у пращура Федора Шишки, який перейшов свого часу із Речі Посполитої в половині 16 століття служити, на превелике нещастя, Москві. І так він з того Шишки став Шишкіном, але оця генетична сила у генах пані Олі прокинулася під впливом свого чоловіка, і вона стала його найактивнішою, найпослідовнішою, найвідданішою і найвірнішою помічницею у максимальному просуванні українських ідей в абсолютно заблокованому тодішньому змосковізованому просторі. Що вже казати про сьогоднішній день, який на тлі цього просто видається раєм. У подружжя народилася донечка Оксана, народилося двоє синів Петро і Микола. І, наголошую ще раз, Ольга стала помічницею у суспільній діяльності Миколи Аркаса. Коли підросла донька Оксана, то вона перебрала на себе ці функції, які колись робила мама. Тобто ми маємо перед собою, шановне панство, дуже гармонійну родину, яка дихала однією ідеологією і спільними інтересами, бо не завжди так є. І ми неодноразово у наших студіях на тому наголошували, що не завжди діти продовжують шлях своїх великих батьків, а часом діти стають більшими, ніж батьки, бо батьки загубилися на тому шляхові. І саме разом зі своїми дітьми, з дружиною, вони збирали українські народні пісні, кажуть, що на Миколаївщині, на Полтавщині вони зібрали щонайменше 400 народних пісень, а домашня вчителька Аркасів у своєму щоденнику, і звісно, що московською мовою, звісно, що ми не будемо паплюжити тут екран московською мовою, а покажемо вам цю цитату, що ж казала домашня вчителька дітей Аркасів у своєму щоденнику. Вона, зокрема, зазначила, що як батьки, так і діти, особливо старший син Микола, великі патріоти, які дуже люблять свою Малоросію. Зверніть увагу на цей хоронім Малоросію. Ми в одній з наступних студій про це поговоримо більше. Малоросію і сильно ненавидять Петра Великого. Боже, які мудрі і файні люди були. Бо ненависть – то дуже важливе почуття у ставленні до ворога. І ненавидять Петра Великого. І всіх,
хто не цінує і не любить Малоросії. Ось він, самодостатній, сильний український південь. Ось сила нескореності півдня сьогодні. Хоч яких страшних атак цей південь зазнає. І, напевно, в цій миті, коли ми з вами пишемо цю студію. Саме з ініціативи Миколи Аркаса і його дружини Ольги Іванівни восени 1890 року в ще одному їхньому маєтку Христофорівці була відкрита земська українськомовна, звісно, а які школи можуть бути в Україні, українськомовна школа. А далі у його житті наступає ще один період. Ми з вами зараз походимо вершинами його життя. І це одна із вершин, коли він очолює в Миколаєві просвіту. Це стається 1907 року. А я нагадаю, що просвіта була заснована у Львові 1868 року. І фактично в час бездержавності нашої заступила одночасно і Міністерство культури, і Міністерство освіти. І просвіти тоді на різних теренах України очолювали найзнаковіші, найінтелектуальніші, найпасіонарніші і найвідданіші люди. Так от у Миколаєві це був незмінний очільник просвіти Микола Аркас. І що ж він сам про це казав? Зараз ви зможете це відчитати у нашій великій цитаті. Вона не випадково велика, для того, щоб ви могли посмакувати мову Миколи Аркаса і відчути цю українську єдність усіх теренів від півдня до центра, від центра до півночі і заходу. Отже, усі народи, каже Микола Аркас, більш-менш мали спроможність здобувати собі освіту на своїй рідній мові, клопотали за розвиток своєї національної культури. Над нами ж, українцями, важким гнітом на протязі більш століття лежала заборона рідного слова. За те, що ми з'являємо з себе самостійний народ, зверніть увагу на це цікаве слово, зараз би ми так не сказали, але це історія мови, це архів нашої словесної пам'яті, з'являємо з себе самостійний народ, що ми маємо свою історію, що ми переживали свої окремі важкі історичні часи, ми не мали права на те прилюдно балакати, зверніть увагу, як гарно, прилюдно, не публічно, як ми це зараз кожного разу кажемо, прилюдно балакати, і оце балакати, що дуже характерне, власне, для Великої України Південної і Слобожанщини, а навіть мислити. А як траплялись такі люди, яким не сила була ховати в собі національні почуття, як оце Аркас, і вони виривались в них на поверх правдивим словом, то їх, як, наприклад, Шевченка та інших, скоро приборкували, і усе знову замовкало на довгий час, так як сьогодні замовкла українська мова на теренах окупованих, так як перше, що потрапляє під обстріли, це наші школи, так як перше, що вивозять з України, це українські підручники, і начиняють українські школи московськими підручниками з московськими історичними наративами. Отже, Аркаса дуже хвилював загальний рівень свідомості земляків. Чи нас зараз це не хвилює, шановне панство? Я думаю, що якщо б ця свідомість дійсно була на високому рівні, не було б війни. Тому що ми б вже на ментальному рівні дали відсіч Москві. Ми не давали цього 31 рік. Тому ворог вчить тепер цього по-іншому. Тому Аркас сказав, дуже байдужі, несвідомі і досить неприємні відносини у всіх до святої праці нашої. Він мав на увазі просвіту. Багато галушкових патріотів. Боже, як гарно! Візьміть собі у свій лексикон цей зворот. Багато галушкових патріотів та мало чого, мало щирих українців. Оце щирі українці, воно реально пахло глибиною переконань і вірністю своїй землі. Крім Христофорівки, він ще й власним коштом відкриває народну школу, тобто школу українську мову також у Богданівці, в селі, про яке я вже з вами згадувала. Але щойно він відкриває цю українську мовну школу, як царська власть, тобто московська, тобто великомосковська, відразу закриває. Переходимо до наступної вершини життя Аркаса. І не просто життя Аркаса, а життя нашої з вами культури, тому що Аркас стає автором першої у нашій історії ліричної побутової опери, «Катерина». Звісно, що на слова Тараса Шевченка пише він ту оперу, кажуть, в 1890 році, але опера побачила світ аж за 7 років. 1897-го. Понад 5 років ця опера проходила різні метарства через цензурні комітети в Москві
і у Києві. Аркас навіть не міг зазначити свого прізвища, що він є автором музики і він є автором лібретта. Він зазначив лише авторство джерела, а саме Тараса Григоровича Шевченка. І звісно, що він цю першу у нашій історії побутову ліричну оперу присвятив кому? Ну, її величності. Дружині, любій, незабутній жінці моїй Лесі, яка називалася Оля, Оля, Олюся, Олеся, і звідси пестлива форма Леся. Прем'єра опери була грандіозна. Відбулася вона 12 лютого 1899 року в Москві. Автор цієї опери, режисер цієї опери Марко Кропивницький, з яким у Аркаса були дуже тісні стосунки. А потім ця опера пішла тріумфальною ходою по інших містах України, Балтії та інших країн, та інших міст України. Натхнений успіхом Катерини, Аркас мав намір писати ще інші опери, але, на жаль, інсульт не дав йому можливості вправуватися на фортепіані. Лише написав він також свою версію музики «До нашого славня ще не вмерла Україна», гімну нашого, але випередив його Чубинський. Написав він також музику до текстового дуету «Не співай нам тепер, бандуристи». На жаль, на цьому завершується оцей піковий ще один зріз його життя, що пов'язаний з нашою музикою, завжди замішаною на етнічно-фольклорних мотивах. А далі найважливіший продукт його діяльності, найважливіший твір – це перша в нашій історії українська популярна історія України «Руси». І, власне, на екрані ви побачите цитату, що бажано, як каже він, бажано по-українськи мати хоч і не повну історію, бо наш народ нічого про неї не знає, а хіба сьогодні знає ту нашу історію. От, власне, наші студії і покликані будити цю історичну свідомість. Історії Грушевського по-українськи і по-російськи не підходящі для народу. І чому не підходящі? Тому що написані були надзвичайно складною мовою. Він почав писати її в 902 році, і вийшла вона у 1908 році, якщо я не помилилася, так, в 908 році, вийшла накладом 7 тисяч примірників, і її розкупили відразу за рік. На екран ми виведемо вам цитату Лепкого, який видав друге видання історії України Руси Аркаса, розуміючи, який це неоціненний скарб для нашого народу. А писав її перш усього тому, щоби свого сина, ось він, ген українців, щоби свого сина Миколу виховати на свідомого українця. Цей Микола Аркас – син нашого історика, а внук згаданого адмірала Миколи Андрієвича Аркаса. Миколи Андрієвича Аркаса. Також гвардійський старшина. Зверніть увагу, який шлях у сина Аркаса. Гвардійський старшина, після старшина армії УНР, а при кінці визвольної війни – командир 2-го Галицького кінного полку. Ось вона єдність Півдня і Заходу. А помирає в Ужгороді, на Закарпатті, саме пам'ятного 1938 року. А чому цей рік пам'ятний? Дивіться наш ген українців про Михайла Коцюбинського і Олега Куцина. Отже, шановне панство, донька Аркаса дещо по-іншому про це казала, і ми вам покажемо зараз ще одну цитату. Оксана, дозволю собі, як старша дочка покійного історика Миколи Аркаса, додати, що у мого покійного батька і покійної матері Ольги Івановни було четверо дітей. Дочка Оксана і сини Петро Микола, і наймолодший теж Микола, котрому й була присвячена моїм батьком його історія. В часі писання цього твору старшому моєму братові Миколі, про якого ми, власне, щойно говорили і читали, було 30 літ. І він вже тоді був свідомим українцем. Зверніть увагу на це формулювання. Отже, метою батька було виховати і найменшого свого сина. Для чого? Для служіння України. Грушевський вкрай негативно сприйняв цю історію України Руси Аркаса як конкурента. І коли ми це читаємо, ми бачимо, як часом у науковому середовищі творяться і діються просто преогидні речі. І ми це з вами маємо знати. Тобто реально Грушевський просто заздрив, що його історію України Русь ніхто не купує, а вона була у 5 томах і за час Одеської просвіти купило її 5 осіб. А історію України Руси Аркаса розкупили за 3 місяці 7 тисяч примірників. Тому Грушевський каже ось таку неприємну річ, але правда лікує. І маємо ту правду знати.
Ця книжка, каже Грушевський, буде книгою премудрости по українській історії для дуже і дуже багатьох українців. А цей факт зістанеться сумною пам'яткою необачності та несолідності нашої інтелігенції. Тобто він Аркаса називає несолідністю інтелігенції, яка нагодувала широкі маси свого народу жадність самопізнання таким нещасливим і з наукового, і з національного, і просто з просвітно-педагогічного погляду виробом, як книга Аркаса. Яка була реакція Аркаса на це? Шокова. Аркас не витримав цього вироку від Грушевського і за півроку помер. Це попри те, що відгуки на його працю були просто грандіозні. Але ми читаємо оцей неймовірний біль Аркаса, який він ще встиг виповісти після сарказму і після абсолютно несправедливої знущальної критики Грушевського. «Ви розумієте, – каже Аркас, – що воно таке, коли чоловік загубив віру у свої сили? Ні до чого не сила узятись. Стоїть, як сувора пересторога, ось ці слова Грушевського, як вирок усьому його життю, як вирок служіння українській ідеї. З праці твоєї може вийти тільки велика шкода для рідного народу». Натомість, що насправді, наскільки важила ця праця Аркаса, то зацитую вам і покажемо вам на екрані думку Євгена Чекаленка. «Ваша книжечка після Кобзаря є найкорисніша. Вона розходиться добре, читається з великим інтересом, буде любов до свого краю, його минулого і пробуджує надії на будуще». На превелике щастя, вже після смерті Аркаса, який не пережив знущальної критики Грушевського, його побратими, зокрема Богдан Лепкий, В'ячеслав Липинський, взялися до другого видання історії України Руси Аркаса, і вона побачила світ 1912 року у Кракові. Отже, щойно за 86 років у Миколаєві, а зокрема в газеті «Рідне Підбужжя», побачив ще один твір, світ побачив ще один твір Аркаса, поему «Гетьман» Пилип Орлик. Власне, одна із наших останніх студій була про Пилипа Орлика. Миколаївці, звісно, що вшанували свого великого патрона, і 27 жовтня 92 року на місці Аркасівського будинку встановлено пам'ятний знак – мідну стіну з барельєфом Миколи Аркаса. Далі, 96 року, розпорядженням голови Миколаївської облдержадміністрації засновано обласну культурологічну премію імені Миколи Аркаса. Але найважливіше ще інше. Який колосальний вплив ця книжка мала, зокрема, і на Галичину. І саме цією цитатою ми завершимо абсолютно незавершене про Миколу Аркаса. «Галичина бідна, книжок мало, але вашу книжку цілували. Та сам той факт, що книжка ваша так скоро, майже нечувано скоро, як на українські стосунки, розійшлася, хіба це не свідчить, що ваша книга сподобалась, що вона потрібна?» Дякуємо Миколаєву за Миколу Аркаса. Дякуємо Миколаєву за вашу непохитність. До перемоги, пані та панове. Слава нації!